Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогодні вам буде представлено виготовлення або ялинка економ-класу, інсталяція настінна, або ж сосна берегиня. І біля 15 років уже виготовляю я таку інсталяцію настінну. Вона дуже зручна, її можна робити любих розмірів. Може бути 50 сантиметрів, може бути 3-метрова, може бути їх багато, цих інсталяцій настінних сосни берегині. Робиться вона із гілочок, сосни або якихось інших хвойних пород дерева. І такі майстер-класи неодноразово вже проводились і на базах бібліотек, і на базі музеїв, і на телебаченні. От, а сьогодні в Національній дитячій бібліотеці України відбувається представлення цього майстер-класу по виготовленні ялинки або сосни берегині настінної. Ви бачите перед собою, уже ми підготували, це колосся пшениці, яке як сонячне проміння над іконою возвеличується. Колоски нашиваються на папір цупкий або на картонку. Пучечками беруться колоски і нашиваються. І потім один цвях, який ми забиваємо для настінної інсталяції, він буде тримати усю конструкцію. Навпроти цього цвяху, що вгорі в нас, ми перпендикулярно до підлоги на плінтусі теж один цвях забиваємо, щоб протягнути таку міцну, ну, або проволоку, або вірьовку, і, чи шпагат, який, ну, в кого що є. І аналогічно ми робимо як трикутник. Десь, залежно від того, якого розміру ви хочете, щоб була ця настінна інсталяція, ми на такій віддалі забиваємо цвяхи на плінтусі, щоб вийшов трикутник рівнобедрений, до якого ми, до цих вірьовок чи шпагату, ми будемо прикріплювати потім уже наші гілочки, гілки хвойних дерев, чи ялини, чи сосни. І ще називають цю інсталяцію як економ-класу. Сосна берегиня економ-класу. Чому? Тому що для збереження зелених насаджень, щоб не вирубували ялинки, сосну у лісах, то взагалі проводиться лісничими обрізка хвойних порід у лісі, і можна просто буде населенню України і взагалі використовувати оті гілки, які обрізані під час прочищення лісосмуг, чи як їх називають. І в даному випадку хочу вам показати, як кріпиться ця конструкція із гілок. Ну, ви бачите, що в даному випадку, це вже вдруге я роблю таку настінну інсталяцію, одна для військових зроблена з Георгієм Переможцем. Сьогодні йде війна, і, звичайно, всі ми хочемо, щоб була перемога. Микола Чудотворець, Георгій Переможець, можна і Різдва, звичайно, ікону повісити, обрамлену рушником. Чому рушником? Ну, тому що в ньому любов наших берегинь і українського народу в тій вишивці, в тих квітах, чи просто в орнаменті. І ця ікона прикріплюється на цей же цвях, що ми прикріпили і планшет із колосками нашитими.
От, уже підготували, щоб можна було швидше і компактніше вам розповісти про виготовлення. І потім нав'язуємо гілки. Але хочу зауважити ще, що щоб у нас не сунулася вся конструкція з гілок, ми повинні іще на цвях, який єдиний угорі забитий, на нього нав'язати таку шпагат чи вірьовку, на якій верхні гілки ми, центральну верхню гілку ми прив'язуємо. І отут яскраво видно, ось оця вірьовка, яка йде від того цвяха, я підв'язала центральну гілку для того, щоб потім, коли прив'язуються інші гілки, вони фіксуються до гілочок тих, що відходять з зафіксованої оцієї центральної гілки. І в даному випадку, от я вже, це ми зверху трішки штучні використали, ну а зараз от беремо гілочки, вони можуть бути різного розміру. Тут от прив'язано, ви бачите, от ця гілка прив'язана до цього шпагату, тут і тут прив'язана, тут довгі такі, ви бачите, стрічки. І знову ж між собою зв'язані до верхньої гілочки прив'язана нижня гілочка. І вони таким чином будуть триматися, і ця вся конструкція не посунеться вниз. Якщо невеликого розміру робимо сосну берегиню, то, звичайно, можливо, і не треба буде їх фіксувати між собою. А так, щоб під тягарем тих гілок, які під низом будуть у нас, щоб не всунулось, то ми повинні фіксувати між собою ці гілки. І як ми далі робимо? Так, зараз. Я прив'язую гілку верхньою частиною до шпагату чи вірьовки. От прив'язала. Тепер тут до центрального прив'язую. І потім я прив'язую для фіксації до верхньої гілки, прив'язую теж, щоб у нас не було осунення цієї конструкції. Я думаю, зрозуміло цей процес, як виконується. Якщо, наприклад, коротенькі гілочки, то ми між собою їх можемо зв'язувати. Не обов'язково, щоб гілки були. От, наприклад, коротка гілочка, ми її можемо зв'язати, щоб нам довша треба, наприклад, то ми між собою гілочки можемо позв'язувати. Сьогодні в нас незвичайна подія, тому що всі ми разом зараз присутні, при тому, що наша давня знайома, наша давня подруга Національної бібліотеки України для дітей створює надзвичайно цікаву інсталяцію. Але вона завжди була традиційна для українців, для України. Це пристінна ялинка,
яка буде прикрашена ще, тому що зараз ще йде процес створення цієї ялинки. Надзвичайно творчою натурою пані Зоєю Ружин. Ну, це не перша її робота в Національній бібліотеці України для дітей. Пані Зоя представляла свої незвичайні рушники, свою незвичайну колекцію і виставку картин пана Охапкіна. Тому ми їй дуже-дуже вдячні. Вона робить майстер-клас, проводить зараз майстер-клас, як прикрасити свою оселю такою прекрасною ялиною з хвої сосни. З чого ще, пані Зоя? Ну, хочу сказати, що в даному випадку це настінна інсталяція «Сосна берегиня». От, і ми бачимо вивершено колосся пшениці, ікона тут у нас Георгія Переможця і настінна інсталяція «Сосна берегиня» виготовляється з думкою про перемогу нашого воїнства в цій війні. І вже аналогічна зроблена інсталяція настінна для наших військових. А цю вже ми робимо для того, щоб показати широкому загалу, як можна прикрасити свою оселю із гілочок хвойних дерев. Ця ідея до мене прийшла десь близько 15 років тому, коли я завжди ж організовую, провожу різні заходи, йшла підземним переходом і побачила, гілочки лежать. А в мене вдома не було ялинки, бо зазвичай людям робимо свято, а в себе свята немає, як належить. То я подивилась на ці гілочки, і в мене, як у мультфільмі, вималювався на одному цвяху, тримається оця інсталяція настінна. І я зібрала ті гілочки соснові, і вдома зробила, це перша була така настінна інсталяція. Вона всім подобається. Майстер-класи я проводила вже і в бібліотеках, і у музеях. От, ну, а сьогодні так Бог удостоїв, дякуючи гостинності Національної дитячої бібліотеки України, сьогодні ми виготовляємо цю тут ялинку, сосну берегиню, або ще раніше це було як ялинка економ-класу, тобто для збереження зеленого насадження, щоб не вирубували дерева, щоб використовували для святкових таких міроприємств і для святкового оздоблення своєї оселі саме ті гілки, які зазвичай лісничі обрізають. Ну, є в них планова обрізка хвойних порід і це проводять. От, і ще хочу сказати, що проводимо ми сьогодні майстер-клас «Національна бібліотека дитяча України» спільно з Київським професійним коледжем з посиленою військовою та фізичною підготовкою, який очолює знаний педагог Василь Сергійович Петрович. От, і мені дуже приємно співпрацювати з вашою бібліотекою, а зокрема з колективом, який з великою любов'ю виконує покладені на них обов'язки, наповнюючи всіх тих, хто приходить сюди, отією великою любов'ю і прагненням, жагою до знань нових, бо саме в бібліотеці сконцентровано потужню силу мудрості української нації, українського народу. І дуже дякую вам. А ще я хочу доповнити і сказати, пані Зоє, що
всі, хто завітає до бібліотеки, вони не тільки побачать вашу інсталяцію, але вони ще зможуть і прочитати ваші книги. Тому що ви ще і письменниця, і вперше, коли ми познайомились з вами, ми презентували вашу книгу. Тому не тільки ви, як письменниця, ви ще збираєте такий український доробок, як вишиті рушники. І те, що ви робите і навчаєте всіх, і дорослих, і дітей робити ялинку своїми руками, не витрачаючи для цього дуже багато коштів, спасибі вам велике, тому що ви людина унікальна. Ну, а це традиційне для України яблуко, яке теж завжди присутнє на ялинці. Тому що я з свого дитинства знаю, що чим ми прикрашали ялинку? Яблуками, мандаринами, а особливо цукерками. І коли це була шоколадна цукерка, це взагалі було надзвичайне свято в родині. Тому що тоді цукерок шоколадних майже не було. Тому вас теж запрошую, шановні діти, шановні дорослі, якщо у вас невеличкий бюджет в цьому році, будь ласка, візьміть собі на заміточку таку прекрасну ялиночку, якось сьогодні ми бачимо, але вона ще не закінчена. Наша зйомка ще буде продовжуватись, і пані Зоя закінчить цю ялинку. І я хочу сказати, я перепрошую, що ми будемо прикрашати цю ялинку стрічками, яйцем-райцем, янголи. Тобто, і ще хочу сказати, що пані Світлана, яка працює тут з діточками, вони зробили неймовірні іграшки. І ще зробили такі іграшки, от для військових ми прикрасили оцю інсталяцію «Сосну Берегиню» тими побажаннями, які діточки написали нашим воїнам з вірою в перемогу. І голуби вирізали такі білі, гарні. І там серце понамальовано. Ну, такі дивовижні просто. Ми вам покажемо їх. От, а коли вже оздобимо цю інсталяцію настінну «Сосну Берегиню», то, звичайно, ви побачите вже її в завершеному вигляді. А ми зараз знаходимося у фотозоні, яку створили у Національній дитячій бібліотеці України. Завітайте до нас, і ви теж зможете сфотографуватись у нашій прекрасній фотозоні. А я дякую пані Зої, і сподіваюся, що це наша не остання співпраця з нею, і ви завжди, ми дружимо вже з вами багато-багато років, і наша дружба буде тільки-тільки міцніти. І перемогу ми відсвяткуємо разом з вами в нашій бібліотеці і з нашими маленькими читачами. І хочу сказати, що я вдячна Богові, святителю Миколаю, які надихнули мене видати ці дві книги про святителя Миколая. От, і пісня є навіть дуже гарна, Олександр Бурмицький написав музику «Ми святому Миколаю славення возносимо». Ми святому Миколаю славення возносимо, у святого Миколая благодаті просимо. Миколай – Божий угодник і свята людина, чудотворця Миколая любить Україна. І тут близько, в цих двох книжках, близько 50 пісенних творів, які присвячені зимовому, весняному і літньому Миколаю, його Різдву, бо народився святитель 11 серпня. І в цих книжках іще близько 150 віршів. Я думаю, що діти зможуть почерпнути, розширити свої знання про найулюбленішого святого для наших дітворів, для наших дітлахів, які завжди чекають від святителя Миколая в новорічні, новорічно-різдвяні дні подарунків. Але не різочок. Ні.